Доброго дня, шановні слухачі. Мене звати Образцов Артем Ігорович. Я учень науково-медичного ліцею Дніпро. Хочу вам представити науково-дослідницьку роботу на тему використання гемелінфо-мармурових раків Прохомбарс вагіналіс для біоіндикації екологічного стану водного середовища. Водні екосистеми Придніпров'я характеризуються забрудненням металами. За рахунок накопичення вони небезпечними з точки зору біологічної активності та токсичних властивостей. Та їх обґрунтовано відносять до пріоритетних забруднюючих середовища. А присновані цитногі раки – це цінні об'єкти аквакультури, рибництва та рибного господарства, також важливі компоненти біорізноманітності. У 2017 році Франком Ліко був описаний новий окремий вид десятногих раків – мармуровий рак Прохомбарс вагіналіс, який розмножується виключно партеногенетичним шляхом. Через те, що зараз у світі гостро постає екологічна проблема пошуку біоіндикаторів водних середовищ, ми вирішили провести серію лабораторних експериментів на дослідження можливості використання цих ракоподібних у якості біомаркера забруднення водою. Отже, метою роботи було дослідити вплив іонів алюмінію на гемелінфу мармурових раків. Відповідно до мети, ми спрогнозували такі завдання. Визначити вплив іонів алюмінію на виживання раків, дослідити вплив токсикантів на фізіологічний стан, встановити зміни вагових показників раків під впливом іонів алюмінію та визначити біоіндикаторну роль гемелінфи ракоподібних. Об'єктом дослідження був мармуровий рак Прохомбарс вагіналіс та клітини його гемелінфи. У якості досліджуваного полютанта був обраний алюміній, бо він є природним та техногенно поширеним елементом. Також він здійснює вплив на нирки, органи кровотворення та, найголовніше, на нервову систему. Дослідження проводилося в 4 акваріумах ємністю по 30 літрів протягом 21 доби. Методи дослідження. Для визначення впливу іонів алюмінію на гемелінфу ракоподібних та подальшого її аналізу ми використовували цитологічні та гістологічні методи дослідження. В основу нашого експерименту була поставлена задача відібрати гемелінфу ракоподібних прижиттєвим методом. Отже, ми її відбирали шляхом відсічення одної третини ходильної кінцівки при ободі ікрів. Після відбору ми робили мазки, сушили та фарбували їх зерманосним гімзою для подальшої мікроскопічної, цитологічної та морфологічної оцінки гемелінфи. Аналізували мазки та вимірювали площу клітин гемелінфи під мікроскопом. В експерименті використовувалися особини одноразмірної групи. В кінці експерименту раки у контролі та в концентраціях 1,2 ГДК порівняно з початком експерименту збільшили свою масу на 40-66% відповідно. Приріст маси у контрольному акваріумі був 60%, а найбільше тоді спостерігався у концентрації 1 ГДК. Там він становив 66%. Але найбільш негативно на вагові показники ракоподібних впливала концентрація 10 ГДК. Раки протягом експерименту не росли і навіть втратили масу в середньому на 3,3%. Іон алюмінію також впливали на виживання раків, ви це можете бачити на слайді. На 21 добу в акваріумі з концентрацією 1 ГДК загинуло 26% раків. У контролі загинула одна особина через випадок канібалізму під час чергової мінки. У досліді з концентрацією 10 ГДК смертність була найвищою, та вона там сягнула 60%. За аналізом мазків гемелінфу визначено, що в контролі співвідношення незрілих формних елементів бласті до кількості зрілих кругових гіліноцитів становило 1:2. В той час як під впливом іонів алюмінію спостерігали збільшення кількості незрілих гіліноцитів. Найбільший їх відсоток був зафіксований у концентрації 10 ГДК. Досліди показують, що на відміну від початку експерименту, в кінці експерименту відмічався достовірне збільшення майже в 1,4 рази площі бластів, які знаходилися під впливом іонів алюмінію в концентрації 1 ГДК. Експериментальні дані показують, що площа кругових гіліноцитів у контрольній групі та у групі з додаванням алюмінію суттєво не відрізнялася. А також вплив іонів алюмінію в концентрації 10 ГДК найбільше призводив до зменшення площі кругових гіліноцитів майже в 1,7 разів. Висновки. Поява мармурового рака у водоймах Дніпропетровської області можна сигналізувати про його можливу акліматизацію та подальше поширення виду територією України. Стрімке поширення виду водоймами Європи викликане широкими можливостями партеногенетичної форми мармурового рака до адаптації, навіть у водоймах із напруженим токсикологічним станом. Іони алюмінію у модельних концентраціях 1, 2 та 10 ГДК викликали загибель гідробіонтів та впливали на вагові показники ракоподібних.
На 21-ту добу експерименту в дослідницьку концентрацію 1 ГДК загинуло 26% раків, найбільша смертність була в концентрації 10 ГДК та становила 60%. За результатами експериментальної дослідження встановлено, що за умов впливу високої концентрації іонів алюмінію спостерігалось збільшення кількості незрілих формальних елементів гемелію. А було виявлено, що на відміну від площі бластів від розмірів бластів у контролі відмічався достовірне збільшення майже в 1-4 рази площі бластів, які знаходилися під впливом іонів алюмінію в концентрації 1 ГДК. Отримані дані показують, що площа кругу біленоцитів у контрольній групі та групі з додаванням алюмінію в концентрації 2 ГДК суттєво не відрізнялася протягом експерименту. Та експериментальні дані показують, що саме вплив іонів алюмінію в концентрації 10 ГДК найбільше призводив до зменшення площі кругу біленоцитів майже в 1,7 разів. Навіть незначні концентрації токсичної речовини викликали помітні зміни в структурі клітин гемолімфорекопатії. У зв'язку з цим гістологічну структуру гемолімфи можна використовувати в якості біомаркеру фізіологічної реакції та адаптації організму мармурових раків на токсичне середовище. Тому гемолімфу мармурових раків можна використовувати з метою біоіндикації екологічного стану водного середовища. Перспективи розвитку роботи. А наразі планується серія експериментів по виявленню впливу іонів ферому на мармурових раків, на їх здатність до виживання та на можливість їх використання з метою біоіндикації. Дякую вам за увагу.